Всім вітання. Будемо трошки нестандартне наше відео буде. Клієнт просить. Ну, ми часто клієнту пересилаємо відео, десь робимо. І на якому, на якій стадії котел. Це, ну, бачимо котел в різних стадіях. Це вже 20-та, ми працюємо в трьох. Цього я варю. Цей поїде на Хмельницьк. Це вже в такому стані. Влад варить. А ми будемо знімати по цьому котлові. Ми знімаємо проєкт «Котел онлайн» і будемо кожен день в процесі роботи. Будемо бачити, з якою швидкістю, що це їй зробити. Це другий день робить. Це Боря працює. Зараз нарізає трубки на цього, на колосника. Буде наварювати пластини. Потім буде оці бокові деталі вирізатися. І будемо такими фрагментами виставляти. Побачите відео котел онлайн, хто кому цікавить. Ну і звичайно це буде для клієнта, буде він цікавий, на якій стадії його котел. Що відбувається? Це внутрішні ці пластини. Поки що нема більше що знімати.